Вбивство журналіста Джамаля Хашокджі розділило світ. Частина країн засудила цей злочин і погрожує санкціями Саудівській Аравії. Інші воліють заплющити очі на гучну справу. Хто на чиєму боці? Про це далі. Захід вимагає від Саудівської Аравії швидкого і прозорого розслідування загибелі Джамаля Хашокджі. На можновладців королівства тиснуть політично і економічно. Німеччина припиняє продаж зброї цій країні. До санкцій погрожує приєднатися і Франція, яка досі була другим за обсягом постачальником озброєнь для Ер-Ріяда. Коли саудівська чи турецька влада встановить факти, чого поки що немає, з'являться нові деталі, а також повідомлення Ер-Ріяду про арешти та відставки. Коли це підтвердять наші розвідувальні служби, ми вживатимемо заходів. Санкції проти Ер-Ріяду обіцяє Лондон. Поки ж вводить персональні обмеження для підозрюваних у скоєнні злочину. Я сподіваюся сьогодні поговорити з королем Салманом і зможу запевнити, що жоден міністр чи чиновник не відвідає інвестиційну конференцію в Ер-Ріяді. А міністр внутрішніх справ вживає заходів проти всіх підозрюваних, щоб не допустити їх в'їзду до Великої Британії. Зі скасування віз, ймовірно причетним до зникнення Хашокджі, розпочали і США. Ми розглядаємо додаткові заходи, спрямовані на притягнення до відповідальності винних. Ми продовжуємо підтримувати міцне партнерство з королівством Саудівська Аравія. Ані президент, ані я не задоволені ситуацією, що склалася, але наші спільні стратегічні інтереси з Саудівською Аравією залишаються. А от іранський лідер прямо звинувачує Вашингтон у потуранні злочину. Ніхто й не міг уявити, що в сучасному світі ми будемо свідками такого організованого вбивства. Не думаю, що країна наважилася б здійснити цей злочин без захисту Америки. Інвестиційний форум у Ер-Ріяді триває без багатьох ключових гостей. Відвідати його відмовилися представники провідних європейських компаній, а от азійські та російські зібранням не погребували. Водночас влада королівства пообіцяла покарати винних у злочині, а також дозволила обшукати криницю на території консульства у Стамбулі. Можливо, саме туди кинули тіло вбитого журналіста. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер.